Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Близько опівночі ворог завдав удару попередньо ЗРК С-300 по місту Чугуїв. В місті пошкоджено будівлі закладу освіти та приватний житловий будинок. Попередньо без постраждалих. Протягом доби окупанти вели обстріли населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу отримав поранення та був госпіталізований чоловік 74 років. У селі Кругляківка Куп'янського району пошкоджено житловий будинок. Сталася пожежа. Крім того, під ударами окупантів перебували Козача Лопань та ветеринарне Харківського району, Стариця та Бударки Чугуївського району, Іванівка, Кислівка, Кутлярівка, Табаївка, Крохмальне, Піщане Куп'янського району та інші населені пункти. Станом на 16 листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали 272 дітей. Підлягають евакуації ще 22. Евакуація триває. Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу. У пів на 23-ю рятувальники 60-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на ліквідацію пожежі, яка сталася від влучання ворожого боєприпасу у приватну оселю в селі Кругляківка Куп'янського району. Горіли конструктивні елементи будинку та домашні речі на площі 25 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували вогонь о пів на першу ночі. Постраждалих немає. Від ДСНС було залучено одну одиницю техніки та 5 чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 81 одиницю вибухонебезпечних предметів. 15 листопада надійшла інформація про нещасний випадок, який трапився у полі поблизу села Сороківка Харківського району. На ворожій міні підірвався 42-річний чоловік. Внаслідок вибуху він залишився без ноги. Бригадою екстреної медичної допомоги постраждалого було госпіталізовано до лікарні. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку за добу ЗСУ відбили 7 атак росіян в районах Синьківки та Петропавлівки та Іванівки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків, новини. Зранку Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гоменюк, атака дронів була за передбачуваним маршрутом. БПЛА запустили з Чорного моря у напрямку Херсонщини, Миколаївщини, Одещини і дійшли до Хмельниччини. Речниця повідомила про кілька збитих БПЛА. Бойова робота триває. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Росіяни обстріляли ТЕС у прифронтовому регіоні. За даними ДТЕК, російські терористи знову атакували теплоелектростанцію у прифронтовому регіоні. Через обстріли окупантів серйозно пошкоджено обладнання. Обійшлося без постраждалих. Втім, без світла та води залишився один із населених пунктів поруч зі станцією. Роботи з відновлення тривають. Другу добу тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи на місці частково зруйнованого 4-поверхового будинку у Селидове. За даними ДСНС, станом на 8 ранку 16 листопада виявлено та вилучено тіла 2 загиблих осіб. За попередньою інформацією, під завалами можливе перебування ще 2 осіб. Роботи тривають. Всього внаслідок ракетного обстрілу загинуло 2 людини, 3 людини травмовано, врятовано 6 осіб, з яких одна дитина. Зруйновано один приватний житловий будинок, частково зруйновано 4-поверховий житловий будинок, пошкоджено 16 приватних та 7 багатоквартирних будинків. Некомпетентні дії рашистів призвели до часткового блекауту на Запорізькій АЕС. Про це заявили у «Енергоатомі». Відомо, що 14 листопада 2023 року через некомпетентність російських загарбників та працівників «Росатома» відбулося знеструмлення на 6-му енергоблоці ЗАЕС, в результаті чого запустились дизель-генератори і системи безпеки, які працювали 90 хвилин. У цей час окупаційне керівництво станції з'ясувало причини знеструмлення та вирішувало, що робити з наслідками. Ці дані підтверджуються інформацією інспекторів МАГАТЕ, які перебувають на майданчику тимчасово окупованої атомної станції.
До України приїхав новий глава Міністерства закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Він зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Відомо, що сторони обговорили питання зброї для нашої держави, посилення ППО та захист критичної інфраструктури. Президент США підбив підсумки розмови із лідером Китаю. Байден високо оцінив перемовини та розповів, що лідери двох країн домовилися про поновлення військових зв'язків. Також після багатьох років відновлено співпрацю між США і Китаєм у боротьбі з торгівлею наркотиками. Зокрема, досягнуто домовленості щодо зменшення потоку фентанолу з Китаю до західної півкулі. Більше того, країни домовилися проводити зустрічі, щоб обговорити ризики та безпекові питання, пов'язані зі штучним інтелектом. Відомо, що під час переговорів відбувся обмін думками щодо регіональних і глобальних питань. Зокрема, стосовно відмови Росії припинити війну проти України, а також конфлікту в секторі Гази. На сторожі мінної безпеки Харківщини вперше чотирилапі сапери. Бельгійські вівчарки «Альф» і «Квадр» пройшли спеціальне тренування у виявленні тротилу і були передані службі з надзвичайних ситуацій. Собака реагує безпосередньо на матеріал, вибуховий матеріал. Тобто, ну, вона не там запах пластику, запах металу, вона його якби, ну, не позначає. Вона позначає сам матеріал, який в боєприпасі знаходиться. Неперевершені навички собак дозволяють знаходити ворожі міни і вибухівки навіть під землею. Одна така навчена собака здатна обстежити протягом дня до 350 квадратних метрів замінованої території за умов гарної погоди і задовільного фізичного стану собаки, розповідає спеціаліст. Контролює роботу песика сапер, він же і слідкує за боєздатністю і здоров'ям чотирилапого. Якщо вона десь втомилася там трішки, або їй треба попити води, він бере перерву собі, ложить собаку в безпечне місце і собака відпочиває. Спеціалісти ДСНС зауважують, що собаки залучаються до спокійного, урівноваженого, ретельного пошуку вибухових пристроїв, коли досталь часу на розмінування не потрібно поспішати. Собака навчена проходити по маршруту 10 метрів, охоплюючи периметр півметри і повертатись на точку, пояснюють спеціалісти. Так поетапно, крок за кроком, під керівництвом сапера, песики роблять важливу і досить небезпечну справу. Дев'ять дітей вбито та ще 38 залишились повними сиротами. Такі дані суто по Харківщині. За час повномасштабного вторгнення оприлюднили в обласній військовій адміністрації. На зустрічі з представниками міжнародних організацій та керівників всіх рівнів говорили про захист та підтримку дітей в умовах війни. Щодо ситуації по Харкову, каже віце-мер з профільних питань, то з 24 лютого 2022 року у місті виявлено більше 400 діток, які залишились без піклування. Багато з них втратили не тільки батьків, а й інших родичів, а зараз потребують облаштування до нової сім'ї. І на обліку нині по Харкову 1500 таких особливих діток. Харків – велике місто, в якому до війни мешкало майже 1,5 мільйона людей, серед яких 220 тисяч дітей. Велика кількість студентської думки. Сьогодні ці цифри значно менше, але війна зробила так, що стало більше тих, хто потребує допомоги. Це майже 95 тисяч дітей, серед яких 1200 – це діти загиблих. 3,5 тисячі багатодітних сімей в місті залишили тільки 1000 сімей, яких майже 6 тисяч дітей. Це ті сім'ї, які з різних причин не змогли виїхати і потребують допомоги. У 2022-му Харкову було дуже важко, але саме волонтери та міжнародні організації підставили надійне плече в перші місяці Великої війни. Саме завдяки всебічній допомозі міжнародних партнерів, дітей та їх родини змогли забезпечити всім необхідним. У зв'язку з війною робота з ЮНІСЕФ та іншими міжнародними організаціями значно оптимізувалася. Тим того, міською радою підписано близько 20 меморандумів про співпрацю в сфері надання медичної, соціальної та гуманітарної допомоги харків'янам. Дякуючи цій співпраці, конкретні діти отримали за нашими заявками практично все, що потребували.
дитяче харчування, зимовий одяг, огляд, постіль, шкільні набори, планшети для навчання, памперси, гігієнічні набори, дитячі заданчики, унітові на вазері, обладнання для кімнат психологічного розвантаження, вади для прибої води, для шкільних квітів, кулери для гуртожитку, лаборатор та іншого. Харків та Україна зараз переживають дуже складні часи, і міжнародна підтримка, кажуть чиновники, вкрай потрібна, аби долати виклики сучасних реалій війни. Тому, незважаючи на багаторічну співпрацю з міжнародними організаціями та фондами, Харків розраховує на подальше партнерство заради майбутнього. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини. Креативні, творчі, молоді спеціалісти в сфері дизайну, архітектури та мистецтва можуть приєднатись до команди, яка працює над розвитком генерального плану Харкова. Про це говорили під час зустрічі Ігоря Терехова зі студентами та викладачами профільної академії. Я дуже радий, що сьогодні тут дуже багато молоді, студентів, і це головне, бо коли ми плануємо майбутнє нашого міста, то це перш за все студентство в нашій виші. Ми плануємо це разом з нашим архітектором, нашим вже, знаєте, таким добрим другом, лордом Норманом Фостером. І наше бачення міста – це перш за все 2,5 мільйони мешканців, а не так, як було до війни, 1,5 мільйона. Крім цього, ми бачимо розвиток нашого міста як потужного індустріального і економічного центру. В оновленому, мирному і розквітнувшому Харкові жити сьогоднішній молоді. І вже зараз студенти, майбутні дизайнери і архітектори готові долучитись до участі в різноманітних міських проєктах та спробувати себе в ролі креативних підприємців. Чи маємо ми перспективи і чи зацікавлена в цьому місцева влада монументальне оздоблення, мозаїку, якісь елементи оновити більш в національних яких традиціях, посвячених українській історії, тому що це дуже важливо і на часі зберігати наші цінності, нашу культуру і нашу історію. Хотіла би дізнатися, куди звертатися за підтримкою, якщо є якісь гарні ідеї для відкриття свого чогось. До мене. Ми дуже зацікавлені цим, щоб ми все робили разом. Бо дуже багато сьогодні креативних ідей є, і у молоді є креативні ідеї. Я хочу, щоб ми зберегли дуже багато речей, які є в архітектурі нашого міста. Це перше. Потім ми об'явимо міжнародний конкурс, будь ласка, залучайтеся. Я дуже хочу, щоб всі ви були залучені. Дуже хочу, щоб у нас був, знаєте, такий креативний підхід. Дуже хочу, щоб ми перезапустили економіку, почали зовсім по-іншому, іншим темпом розвиватися. І для цього ми сьогодні створюємо, знаєте, базові такі речі. І, будь ласка, приєднуйтесь, я зацікавлений дуже в тому, щоб ви приєдналися до цього. У Харкова дуже гарні перспективи, підкреслив Ігор Терехов. Місто має всебічну підтримку з боку міжнародних партнерів, особливо Німеччини. У мене було декілька зустрічей, у тому числі з послом, новим послом, дуже таким серйозним політиком, який впливає на німецький уряд. Коли ми спілкувалися, він каже мені: ви будете крайньою точкою Європейського Союзу. Цим все сказано. Тому у нас класне майбутнє. Ми переживемо цю зиму, ми обов'язково переможемо. Прийдешній опалювальний сезон, допомога внутрішньо переміщеним особам, декомунізація, перейменування топонімів, співпраця з міжнародними партнерами щодо студентських програм – цим темам теж приділили увагу під час спілкування. А приємним завершенням зустрічі з очільником міста стала урочиста церемонія. За активну громадську позицію, волонтерську діяльність, допомогу Збройним силам України, низку працівників Інституту дизайну і мистецтв відзначили почесними грамотами та подяками. Яна Біляєва, Ігор Лоханін, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків новини. Частина цього будинку нова, її заново відтворили харківські будівельники.
Цій багатопід'їзній дев'ятиповерхівці, що на північній Салтівці, дісталося кілька разів. Прильоти були доволі серйозні, в конструктиві, наче у пирозі, повиривало кілька шматків, а також на скрізні діри, завглибшки в кілька поверхів. На додачу пожежа. В результаті влучання в будівлю було зруйновано покрівлю, стінові панелі, частково були зруйновані машинне відділення, вхідні групи. Майже 100% вікон були зруйновані зовсім. Було влучання у квартиру через стінові панелі, були зруйновані пліти перекриття. Перед тим, як розпочати демонтажні роботи, були проведені роботи з експертами, які дали висновок, які плити треба демонтувати. В процесі демонтажу було вивезено 500 тонн будівельного сміття. Після закінчення демонтажних робіт ми розпочали відновлювати покрівлю, щоб не було затикання далі по квартирах. Після того, як закінчили покрівлю, перейшли до руйнувань, які були в квартирах. Заливали заново плити перекриття, відновлювали стінові панелі, штукатурували, усилювали металоконструкцією, і так потроху конструктиви будівлі були відновлені на 100%. Зараз триває процес оздоблених робіт, красимо, штукатуримо, шпаклюємо в під'їздах, також штукатуримо, утеплюємо і фарбуємо фасад, частково вікна встановлені в під'їздах, в будинку є опалення, вода, газ, світло. Частина мешканців вернулася в свої квартири, а ми продовжуємо свою роботу. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини. Робота повинна бути у всіх, в першу чергу. Пенсії, щоб такі були, щоб можна на них прожити. І щоб діти були з нами. Це основне. А так він і так красивий у нас. Кращого міста немає. Був самим прекрасним таким Естонець. Процвітаючий, як завжди. Ну, як і був, красивий. Завжди, коли не приїдеш, тут було, ну, було на що подивитися. Було гарно. Скрізь цвітки, скрізь клумби, скрізь. Ну, красиво було. Самим найкращим, самим гарним, красивим. Студентське місце, місце, де народжуються гарні ідеї. Він буде ще кращий, ніж був. Він був взагалі найкращий, а буде, ну, поранений, звісно, але з часом все відремонтується, все залагодиться і люди будуть щасливі. Красивий буде і мирний. Оце да, дуже там, всього більше да. Хочеться. Думаю, все буде розцвітати, відновлюватися і жити стане намного краще. Красивий, щасливий, спокійний. Ну, во всякому випадку, він таким, яким був до війни, не буде, це точно. Він, може бути, буде студентським, научним, промисловим містом, культурним центром. Надіємося на це. Красивий, добротний, уютний. І ще кращим, чим він був, звісно.
Він завжди в нас був гарний, правильно ж? Ну тепер хочеться, щоб він був ще кращий, ще удосконаліший, і ще, як це сказати, да? Гостєприємніший, я вибачаюся. Ну такий в нас в Харкові суржик. От. Ну і, звісно, щоб у нас було мирне небо. І хочеться, щоб у нас всі люди, які були в Харкові, в нашому місті, да, незламному, повернулися до своїх домівок.